Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю в ефірі 12-го каналу «Духовна абетка». Мене звати Марія Вавренюк. Традиційно у програмі ми говоримо про те, що турбує наших глядачів, та на теми, актуальні та важливі, осторонь яких не може бути і церква. А моїм гостем сьогодні є військовий капелан Михайло Бучак. Вітаю вас. Вітаю. Христос воскрес. Воістину воскрес. Отче Михайле, знаю, що ви почали займатися такою справою, як пошук наших загиблих українських героїв. Розкажіть, будь ласка, відколи почали цим займатися? Ну, ми знаємо, що це питання дуже гостре ще з 2014 року. І, напевне, в більшості на сьогоднішній день суспільства люди займаються тим, що допомагають воїнам, допомагають людям, які постраждали від російської агресії, пораненим, допомагають тимчасово переміщеним. Тобто допомагають тим, хто поряд. Але і в той час, і зараз дуже актуальне питання повернення додому полеглих українських героїв. Чому актуальне? Тому що воно болить на сьогоднішній день найперше тих, хто втратив сина, батька, чоловіка, брата. І їхньої болі ми до кінця зрозуміти не можемо. Ми не можемо зрозуміти, наскільки для них важливо повернути додому тіло близької людини. Тому що, якщо ми ж теж розуміємо певні фізичні процеси, фізіологічні процеси, якщо повертати полеглого воїна за місяць перебування вже там чи в морзі, чи, на превеликий жаль, сьогодні на полях боїв, то, в принципі, це є той принцип, який діяв під час воїн, це цинковий грип, який не відкривається. Для родини достатньо важливо попрощатися з людиною, з близьким, з сином, батьком, і провести його належним чином в дорогу вічності. Тому, як тільки почалася російська агресія в повномасштабному форматі, ми зразу почали піднімати це питання. І, дякувати Богу, отримали благословення митрополита Луцького Волинського Михаїла на цю непросту, але дуже необхідну місію – поверни додому полеглого воїна-героя. Зразу повстало багато питань. Перше питання – це транспорт. Тому що ми, ну, ще з зимою це питання не так стільки актуально стояло, як сьогодні, коли ми маємо вже теплі погожі дні. Це автомобіль з морозильною установкою. Бо довести тіло в належному вигляді на такій відстані при такій температурі достатньо проблематично. Тому ці питання зразу повстали. На сьогоднішній день, ну, дякувати Богу, ми почали активно співпрацювати з благодійним фондом імені Володимира Великого. От, дякувати Богу, такий хороший, можу сказати, брат, друг Сергій Мостинець завжди відкликається зараз на ці питання. Ми сьогодні фактично маємо два автомобілі. Один, який придбала за свої кошти Таня Потоцька-Явчук. Це взагалі жінка, ну, як для мене, жінка із стальними нервами, з золотим серцем, хоча, напевно, це таке зовнішнє, а внутрішнє дуже важко. От, вона знає цю справу, тому що вона працює в, ну, такі страшні слова, в похоронному бізнесі. От, але вона розуміє, що це і як це робиться. Це дуже важливо знати це все. Ще один автомобіль придбали за, знову ж таки, меценатські кошти фонду імені
князя Володимира Великого. На сьогоднішній день там ще деякі йдуть до опрацювання. Фактично буде два автомобілі, якими можна буде їздити в зону бойових дій, тому що ми розуміємо, які там дороги, ми розуміємо, наскільки це важко, ми розуміємо, наскільки сьогодні не то, що дороги, а навіть його важко дістати, паливо, дизель, для того, щоб поїхати. Тому ми зразу вирішили, що діяти по тих методах, які діяли і раніше, що, наприклад, там з громади їде машина, автомобіль, забирає там одного полеглого нашого воїна, це сьогодні дуже важко. Ми розуміємо, що війна, і я зараз спілкуюся з бійцями, з нашими військовими, які є в зонах активних бойових дій, ми всі сходжуємося на тому, що війна не має гарного обличчя. Війна – це смерть, війна – це поранення. Так, війна – це і перемоги, але, знову ж таки, завжди є ціна перемоги. І в даному випадку ціна – це життя наших полеглих героїв. Тому ми вирішили, що краще, безумовно, якщо про це можна так сказати, їхати не забирати, наприклад, одного полеглого хлопця, а якщо є можливість і необхідність забрати стільки, скільки на сьогоднішній день перебуває в місцях на сході України, тобто на сьогоднішній день це на першому морги. І ми сьогодні зрозуміли, що це правильно, що це є правильно. Я знову ж таки наголошую, що коли ти вникаєш в все це, ти починаєш бачити ті речі, які здаються страшними і з другої сторони необхідними. Коли, наприклад, Таня там привезла була хлопців, да? І похорон, батьки підходять і там готові, не знаю, там руки цілувати, що вона привезла сина. Вона привезла мертвого сина. Він не є живий, але вона привезла сина, з яким можна попрощатися, якого можна ще раз поцілувати, як кажуть, обняти і тому подібне. Тобто це страшно. Це страшно і в другий час необхідно. І ми від цього нікуди не дінемося. Ми віддаємо належну шану живим. Але нація не має майбутнього, якщо вона не віддасть належну шану полеглим. Якщо ми не будемо цінувати подвиг тих, хто не повернувся з полю бою, то ми не зможемо здобути ані перемоги, ані зменшити наші втрати. Тому це завдання, яке собі поставили, це завдання «Поверни додому полеглого воїна-героя». Десь так на сьогоднішній день. Отже, хочеться плакати від того, що ви говорите. Але я так розумію, якщо ви їдете, от, наприклад, машиною, це все-таки пришвидшує процедуру, ніж це відбувалось би за стандартом, коли там підрозділ, якому служив військовий, повертає загиблого додому. Знаєте, я ніколи не думав, що мені прийдеться в це вникати, але, як виявляється, є дійсно певна процедура. Тобто, якщо військовослужбовця призивають, його призиває, ну, раніше ми називали військомат, а тепер якось там, ну, інші назви, не? Але суть міняється, не міняється. І його мобілізують в певний підрозділ, там 14-та бригада, там 79-та, ну, різні, не? Фактично, він поступає в підпорядкування певної військової частини. І от коли ми маємо втрату, коли ми маємо полеглих воїнів-героїв, згідно протоколу, його додому повинні повертати саме військовий підрозділ. Ну, вроді би логічно, так, він пішов, військовий підрозділ, значить вони повинні з почестями все привезти тіло додому. Але сьогодні у нас виникла дуже така ситуація, зовсім нестандартна. Військові підрозділи, які перебувають в зоні активних бойових дій, достатньо часто не можуть повернути додому воїна-героя. Перше. Друге. Я не думаю, що, ну, не знаю, я сьогодні ще це питання ми не проробляли, я майже не впевнений, що в кожному підрозділі є машина з холодильною камерою. Для того, щоб відповідно, тобто спеціалізоване авто для доставки. І тому ми прекрасно розуміємо, що одні ставити вимоги перед підрозділом, ну, практично достатньо нереально. Максимум, що вони можуть зробити, це доставити наших полеглих хлопців з поля бою до моргу. Це теж, це той максимум, який на сьогоднішній день вони мають можливість.
І виникає цейтнотове питання. Тобто, наприклад, військкомат не може відправити в зону активну, ну, в зону бойових дій транспорт і, наприклад, з людиною. Чому? Тому що це порушення певне. Тобто, хто буде відповідати, це, знаєте, це для нас, для волонтерів, командировочні, да, так? А от в них це все є. Тобто, для того, щоб відправити людину виконувати якесь певне завдання, якщо вона має відношення до певних, певних структур, має бути певний протокол дій, його немає. Тому, знову ж таки, ми повертаємося до волонтерських засад. Ми повертаємося до того, що в даному випадку, крім української нації, народу, людей, які, знову ж таки, можуть це робити добровільно, ніхто цього не може зробити. І розуміючи певні ці законодавчі нюанси, ну, наприклад, навіть ми звертаємося до владних структур. Я не знаю всіх моментів, але на сьогоднішній день, як це організувати, ніхто не знає. Тобто, ми можемо зібрати 20 чоловік, так було, вже збиралися. Ми можемо там розпланувати, сказати, от так все так гарно, а в кінцевому результаті воно не працює. Тому що хтось має взяти на себе відповідальність. Получається, відповідальність беруть на себе ті люди, які їдуть, які не пов'язані з якимись там бюрократичними моментами, і для них стоїть основне питання – це повернути додому полеглих хлопців. Все. Я не скажу, там, по мірі можливості ми звертаємося, там, ну, ви зрозумієте, що на сьогоднішній день там, виділення там, 80 літрів солярки – це, ну, трошки майже в одну сторону, не до кінця. О, далі треба кошти. Я хочу дуже зараз сьогодні подякувати, тому що коли ми довго вагалися, чи виставляти пост про необхідність допомоги. Ми довго вагалися, ми думали, що це, можливо, якось вирішиться все-таки в полі десь законодавчому. Але ми зрозуміли, що це тупік, цейтнот, і ми можемо займатися тим тільки тоді, коли у нас не зв'язані руки. З бюрократичними моментами. Ми звернулися до людей, і я скажу, що ну, це було просто надзвичайно, коли люди... У нас зараз на сьогоднішній день на залишку, вже не можу кожного разу слідкувати, але десь в межах 79 тисяч гривень. Тобто це при тому, що використано вже 50 тисяч, тому що є і ремонт. Ми повинні так само зрозуміти, що... Люди, які відправляються туди, наприклад, ну, Таня – це взагалі там, людина... Я ще раз кажу, альтруїзм дуже великий, але з нею їдуть так само люди, які мають сім'ї, мають родини. Крім того, що вони ризикують життям, ну, ще, напевно, додому треба купити хліб, ковбасу і бажано ще щось. Тобто це, знову ж таки, люди, яким ми теж стараємося допомогти, тому що, ну, я ще раз кажу, вони виконують це завдання, яке на сьогоднішній день, ну, навряд чи би дуже хто хотів. Тим більше... Скажу страшні слова. Я не хотів би її говорити, але знаєте, на покійниках піару не зробиш. Одне діло там волонтерка, там ще щось, де можна сфотографуватися. Ну що, я перепрошую, що біля покійника фотографуватися, да? Це страшно, але це так є. Тобто, десь, напевне, то та ніша, яка болюча. Болюче, тому що ми не можемо навіть скидати всіх фото, відео. Тому, часто до вас звертаються рідні загиблих? Чи як це відбувається, ця комунікація? Ну, бачите, ми виставили в пості і реквізити, і телефони для контакту. Плюс іде співпрацювання. Хочу подякувати Сергію Баранову, підполковнику з військкомату. Ми співпрацюємо. Тобто є комунікація, тобто десь їм поступає інформація, десь нам потрапляє інформація. На сьогоднішній день я ще раз хочу вклонитися перед Танією. Вона налагодила такі взаємозв'язки із людьми, які є на сході України, які можуть нам повідомляти про те, що десь треба когось забрати. Батьки десь спілкуються з побратимами втрачених хлопців. Тобто вже зараз більш-менш починається, телефонують батьки і кажуть, от там і там, там і там. От сьогодні мама подзвонила, вона з Луцького району, вона знайшла сина,
і каже, що треба забрати. Тобто, ну, зразу ж ми включаємося, навіть вона буде повертатися, Таня, по дорозі. І по дорозі забере ще одного нашого хлопця, чоловіка. От таким чином. Тому ми прийшли до висновку, що до тих пір, поки ми не почнемо працювати в цьому напрямку, ми не зрозуміємо, що нам необхідно. Коли ми працювати почали, постійно щось нове, десь якось набувається досвіду, такого досвіду в тих реаліях війни, як це робити краще. Як це робити для того, щоб це все реалізувати з Божою допомогою. От, я знову ж таки кажу, що навіть тут, в цьому ефірі, неможливо сказати про все. Бо часом хочеться кричати відносно того, що в нас часом відбувається. Але ми розуміємо, що, напевне, українське суспільство не може зразу стати сонячним. Да? На ньому ще багато плям. На жаль. Але це не означає, що ми маємо зупинитися, тому що десь не так морально, чисто, як би ми хотіли цього. Тому працюємо. І я думаю, ми будемо продовжувати працю. Будемо зараз продовжувати співпрацю з, ще раз кажу, з фондом князя Володимира Великого. Я думаю, що достатньо потужно. На сьогоднішній день я маю спілкування з своїм товаришем, священником-капеланом з Канади. На сьогоднішній день вони хочуть бюро ритуальних послуг в Канаді придбати для нас автомобіль і відправити вже такий більш, ну, за тими вимогами, якими ми хотіли такий автомобіль. От. Я ще раз кажу, що в тій місії Бог посилає нам людей, яким це теж болить. Тобто, якщо людям не болить, ну, їх заставити неможливо, зрозуміти. Якщо людям це болить, людина просто дзвонить і мені каже, отець Михайло, перестаньте, я допоможу. Не треба, ми зробимо це. І це дуже добре, розумієте, тому що такі люди є, які, ну, допомагають, підтримують. Якби я навіть захотів зараз озвучити, хто там перераховував кошти, це треба було б сидіти годину тут перераховувати тих людей, які відправили. Це прекрасно. Це тішить. Це тішить, тому що, напевно, ці люди теж розуміють. Знаєте, я скажу так, коли мене часом запитують, ти, Михайло, ви там милостиню даєте? Кажу, даю, так. Да. Ну, але ж ці люди ж використають її не по призначенням, ну, часом. І кажу, знаєте, я не даю, тому що вони її використають не так. Я даю, щоб самому ніколи не просити. Так само в даному випадку. Я скажу так, люди допомагають повернути додому полеглих хлопців, щоб їм не прийшлося повертати своїх. І це правильно. Це дуже правильно, тому що оця жертовність, вона дає можливість Богові долучитися до тої місії, яку ми здійснюємо. Тобто без Бога це неможливо. Тому що, наприклад, я скажу, от, за дві поїздки тільки останніх, два рази вони забирали тіла під канонаду. Ну, зрозуміло, так? Раз ракетний обстріл, а сьогоднішній трошки по-іншому було. От. І ви знаєте, як, коли тобі скидають відео, де біленька машина вся червона в крові, оце страшно. І це дуже важко. Як ви морально це все переносите? Сьогодні МРТ робив. Голова не витримує. Важко. Важко, ну, воно, знаєте, ловлю себе на думці, такій думці, що мені би було, напевно, сьогодні простіше бути на сході України. Абсолютно, розумієте? Тому що ти читаєш, ти слухаєш, ти дивишся. Це так, як було на Майдані, я сидів, потім мене прорвало, я не міг більше. Це так було в 2014 році, коли ти сидиш, слухаєш, не можеш зрозуміти, де правда, де неправда. Не можу зрозуміти насправді, що відбувається. І ти поїхав? Так, да, стріляють. Да, війна. Але ти знаєш. І там немає напівтональностей, напівтонів. Сіре, біле. Там чорне і біле. Тут ворог, тут побратим. Там
треба відповідно захистити, знищити, тут підтримати, захистити. Все. А тут я не можу, чесно кажучи, до кінця часом зрозуміти, що відбувається, як відбувається. І мені це важко, і я... В мене гіпертонія, в мене там тиск там 200 на 100. І... Я завжди кажу, просто, напевно, є Божа воля, що ми маємо це все реалізовувати з Божою допомогою. І просто іншого варіанту немає, шляху іншого немає. Якщо цим... Ну, скажу так, тим має хтось займатися, так? Залишити зараз це неможливо. Сказати, що це завтра закінчиться, далеко не так. Тобто це буде достатньо важка клопітка праця. От, дасть Бог, так само, що будемо долучати Коля Субуцький. Вони займалися в свій час пошуком полеглих на полях боїв. Це теж, поки що це не так, але воно буде, розумієте, в нас буде оці питання братських могил, питання захоронень в полях і тому подібне. Спочатку треба здобути перемогу для того, щоб це робити, але воно знову ж таки буде потрібно. Зараз теж хочу сказати на загал, бо це мене болить, я мушу це сказати. Якщо ви були на гаражі, на Алеї Слави, ви побачили, що там залишається для захоронення буквально 6-7 місць. Нас, я просто хочеться кричати, нам потрібен пантеон, нам потрібен цвинтар полеглих героїв. Так, як є в цивілізованих країнах світу. В Європі, в Сполучених Штатах Америки. Не треба тих обелісків до неба. Це має бути гарненько, травичка, маленькі надгробки, де би могли прилягти діти полеглого героя, де би могли, так як я часом дивлюся на ці фото, де там розстелили коврик, да, і лежать біля батька. Так, це страшно, але це краще, аніж ніяк. Це має бути взірець нашої любові до полеглих героїв. А коли сьогодні постає питання, ми звертаємося, є земля, вона в чиїсь власності, власник не хоче її продавати, бо там не та ціна. Я перепрошую, шановні, у нас війна сьогодні. В нас війна. І треба вибирати місце найбільш ідеальне. І я кажу, якщо десь в нас на сьогоднішній день є люди, які ставлять бізнесові інтереси вище, наприклад, полеглих героїв, ну то ми будемо задіювати громадськість. Це дуже актуальне питання. Я не знаю, як далі. Ну, добре, хтось когось похоронять в селі, там ще щось. Але, знову ж таки, не треба мати ілюзії відносно того, що в нас буде кількість полеглих там обраховуватися десятками. Ну, давайте не будемо ілюзії. Це війна, страшна війна. Війна артилерії, війна достатньо така втратна. Ми платимо дуже велику ціну, але я дуже би хотів, щоб ми поцінували тих, хто віддав найдорожче. Він не віддав 10 тисяч доларів, 20, він віддав все, він віддав життя. А батьки віддали сина, брата, чоловіка, батька. Не треба, ну тут таке питання. Я думаю, що взагалі це питання треба виносити, і виносити в тому числі на громадськість, для того, щоб його вирішити. Тому що його не треба вирішувати завтра, його треба було вирішувати місяць тому. Ми піднімаємо питання військового цвинтаря ще з початку війни 2014 року. Це дуже актуальне питання. І якщо ми цього не зробимо, я знову ж таки кажу, шана полеглих – це можливість здобути перемогу скоріше. Тому що це ті душі, які сьогодні дивляться на нас і кажуть, ми віддали життя, а що ви зробили для нас? Ви хоч належно пошанували нас? Ми віддали найдорожче. Я в даному випадку, це для мене достатньо такий болючий момент. І ми будемо просити, ми будемо стукати всі двері, ми будемо, хай нам, ну, якщо, наприклад, є якісь там моменти, я не буду зараз тут це озвучувати, але якщо є моменти, яка людина, яка, наприклад, люди, які не хочуть на сьогоднішній день десь на уступки відносно тої землі, то ми візьмемо, зберемо батьків, матерів і прийдемо до них. Ми просто хочемо належно вшанувати, щоб це було не десь, знаєте, той цвинтар, той пантеон десь далеко, щоб ніхто не бачив. Так не може бути. Це повинно бути належно. Це повинно бути... Це, тобто до нас повинні приїжджати люди і казати, так, вони пам'ятають своїх героїв. От для них вони важливі. Це дуже важливо.
І без цього, я ще раз кажу, без пам'яті минулого ми не маємо майбутнього. Без шанування полеглих героїв ми не маємо перемоги. Без повернення додому полеглих нам буде дуже важко здобути те все, що прагне Україна. Отже, я не знаю, чи можна щось радити взагалі в таких ситуаціях, але, можливо, у вас буде якась духовна порада для людей, які втратили рідних на цій війні. Як пережити цю втрату? Я хочу сказати, що тих людей, які мають втратили сьогодні близьких рідних, не може зрозуміти ніхто, крім тих, хто так само втратив рідних. Єдине, що я хочу сказати, що я як священник можу сказати, що кожен воїн, який сьогодні віддав своє життя, це є ангел Небесного Легіону. Тобто, ви зрозумієте, церква говорить про те, що той, хто віддав життя за батьківщину, віддав життя за батьків, за дітей, за дружин, віддав за землю своє життя, він прийняв друге хрещення. Тобто, перше хрещення ми приймаємо водне, а це є хрещення кров'ю. І хрещення кров'ю змиває всі гріхи. Тобто, людина, віддавши своє життя, однозначно успадковує Царство Небесне. Тобто, на сьогоднішній день вони проводять в останню дорогу душі чисті. Страшно, важко, але їхні діти на сьогоднішній день поряд з Богом, з найкращим Творцем. І це найважливіше. Другий момент, який важливий, це не замикатися в собі. Це знаходити спілкування з близькими, з матерями, з рідними таких же людей, які втратили. Тобто, я сьогодні думаю, що це знову ж таки буде повстане питання так званої духовно-психологічної реабілітації, коли треба збирати тих людей, які мають схожі такі болі, для того, щоб вони могли спілкуватися, тому що вони розуміють одне одного. І тут біль поділена, вона стає меншою. Це дуже важливо. У нас тих питань буде дуже багато, повірте. І я кажу, що ми пробуємо йти десь трошки впереді. Ми зараз будемо це питання піднімати із реабілітаційними центрами. Ми вже піднімали, ми з Любавою Казмірок, ми говорили по цьому питанню. Навіть по тому питанню, що духовно-психологічна реабілітація поранених, які повертаються. Тому що, коли я зараз спілкуюся з бійцями, які є на зоні, в зоні активних бойових дій, ми говоримо з ними, і вони кажуть, отець Михайло, повірте, у вас буде дуже багато роботи, коли ми повернемося. Ви розумієте, що от людина дзвонить, так? Він каже, отець Михайло, я просто буду раз в день до вас дзвонити, а ви мене будете слухати, і все. Дзвонить до мене, так? Скільки тобі років? Кажу, 51. Підходить, голова не лопне. Тепер слухай. Годину слухай. Слухати важко. Але ще важче бути там, в зоні бойових дій, коли ти постійно ризикуєш життям, коли одне і те саме, розумієш? Одне і те саме. Війна в смерті, обстріли, війна, одне і те саме. Знаєте, я скажу вам дивні речі, там неможливо, так як в нас зараз, я дивлюся, в бар піти зараз сьогодні, так? Поспівати, відволіктися. Я смішно часом кажу, Гріш, кажу, піди в бар, а? Тобто, там немає цього. Там постійно одне і те саме. Це настільки, психологічний стрес. Я вже не кажу, це саме менше, що там є. Але смерті і все інше. Але це так само, це психіка не витримує. Це дуже важко. І в нас цього буде дуже багато. І роботи буде дуже багато. Я думаю, що ми зараз ще узгодимо так само план діяльності з капеланським рухом для того, щоб по секторах розвести ці питання, тому що, кажу, неможливо сягнути неосяжник, кожен має десь займатися своїм чимось. От. Але війна поставила і поставить дуже багато викликів перед українською нацією, українським суспільством. Якщо ми їх приймемо, ми побудуємо, ми переможемо, ми будемо мати мир, ми побудуємо процвітаючу Україну. Якщо ми на сьогоднішній день сховаємося від цих викликів, тобто ми не ховаємося від того, що це треба робити. Хоча це важко, це не настільки, я скажу десь так, емоційно, знаєте, я не можу стати біля трун наших хлопців і весело посміхатися, да? Це трагедія. Але це теж хтось має це робити.
Без цього немає майбутнього, я ще раз кажу. Тому сім'ї, я знову ж я кажу, що от, держава, наприклад, волонтерські структури, це те, що на сьогоднішній день не просто, щоб, так як, наприклад, не залишати тих бійців, я не можу, розумієте, я не можу положити трубку і сказати, я не буду з тобою говорити, да? Ну, тому що, ну, я маю, я зараз зобов'язаний просто-напросто. Так само ми не можемо закрити уха і не чути, що є матері, які плачуть, діти, які плачуть, які втратили близьких, рідних, які втратили синів, які не одружені, які мріяли одружитися, які мали дівчат, які мали наречених. Це от, розумієте, ось з маленьких трагедій складається велика трагедія України. Якщо ми не зрозуміємо, що оці маленькі трагедії – це частина великої трагедії, вона буде постійно зростати. Ми повинні долучитися до цього всього і тому подібне. І знаєте, як мені сказала одна людина, отець Михайло, я стаю страшною людиною. Кажу, що, коли мені хтось починає розказувати, як він робить ремонт, я хочу влупити його в вухо. Тобто, розумієте, про що йде мова? Це ті люди, які на сьогоднішній день займаються волонтерством, які займаються ним 24/7, які мають психологічні зриви, і уявіть собі такій людині, да, розказувати, що там, да, я от там, та, а я, а коли там, а я літом поїду туди. Да. Ну, оце на сьогоднішній день таке, знаєте, розшарування українського суспільства. В когось війна, в когось немає війни. І... Я от хочу додати, чула від деяких людей, що скоро і до цієї війни повномасштабної українці звикнуть. Чи можна звикнути до цього взагалі? Коли ми служили молитви біля Стали Героїв кожного першого четверга місяця, і на площі лунала музика, люди собі пили каву, відпочивали, вони навіть вже не реагували на слово «полеглий герой». Я казав, до тих пір, поки в Луцьку, за Луцьком, не будуть лунати вибухи, ніхто нічого не зрозуміє. У нас пролунали вибухи. Але я ще раз кажу, звертаючись до волинян. Волиняни, ви не хочете відчути, що таке 120-й калібр? 120-й міномет, 155-й, не, в нас 152-й калібр гармат. Давайте тоді поцінуйте тих, чиї діти сьогодні там. Бо в протилежному, от я дивився на теж відео, де волонтер показує, як в Чернівцях дискотека. Його це просто-напросто розриває, розумієте? І це є правда. Тому що, ну, я скажу так, будь-яка дискотека чи щось в тому варіанті, який є сьогодні, це танці на кістках ще не похоронених героїв. А я вам не скажу страшніше. Це танці на їхніх душах. Ну, не можна так. Давайте здобудемо перемогу. І тоді, як дзвони до мене рішив, каже, отець Михайло, як ми як переможемо? І я як до вас приїду. Я кажу, що рішив? Ну, побачите. Тобто, да, я так само кажу, давайте здобудемо перемогу. Давайте здобудемо перемогу. Давайте віддамо шану кожному полеглому. А тоді почнемо будувати Україну. Я не кажу, що зараз не варто будувати мости чи ще щось. Це нормально. Але коли мені часом зараз, знаєте, людина каже, я перепрошую, а що я винен, що мені там 40 років чи 50 років день війни? Я кажу, перепрошую, це твоя біда така, так? Що ти не можеш посвяткувати день народження в час війни. А ти розумієш, що хтось сьогодні своє день народження загинув на фронті? І таких є достатньо прикладів. Хтось не дожив до свого 25-ліття, 20-ліття. То я перепрошую, де більша трагедія? Не відсвяткувати сьогодні? Ну то пійди на фронт, відсвяткуй там. Які проблеми? Це, ну, оце цей такий дисонанс українського суспільства, ну, це дуже важко, розумієте? Я скажу, я теж стаю певний десь, ну, добре, як кожного дня служба, кожного дня причастя, я ще якось, я боляче починаю реагувати на російську мову. Тобто, я не можу навіть себе зупинити, я так, знаєте, зразу, як от російська мова, і мене зразу десь в такому варіанті дуже непокоїть. Особливо я не можу реагувати на російську мову, коли нею розмовляють тимчасово переселені чоловіки в віці 30-40 років.
Це теж мене боляче вражає. Тому що я знову ж таки наголошую, що гинуть кращі. А з ким ми будемо будувати далі Україну? Теж питання, розумієте? Тому я буду категоричним. Я не, ну, мені часом кажуть, ти з Михайлом Священник, ви не маєте права так себе повести. Я маю право. Я маю право, чому? Тому що я боюся за цю державу, за цю країну. І я не збираюся її будувати з тими, хто сьогодні мені розказує, що от Бандера, це нас не так приймають. Отже, Михайле, сподіваюся, наші глядачі винесуть щось корисне для себе з цієї розмови. Я вам дуже дякую. Божого благословення сім'ям, які сьогодні мають своїх дітей на фронті. Хай всі повернуться живими. Молимось. Христос воскрес! Поістину воскрес. Дякую нашим глядачам, що дивилися. Військовий капелан Михайло Бушак був сьогодні у нас в гостях. Бережіть себе і своїх рідних, пам'ятайте про тих, кого з нами уже немає, і не переставайте вірити у нашу перемогу. Слава Україні та її героям! Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».